Програмі релігія Вірю, не вірю ми продовжуємо говорити про сучасну церкву в сучасному світі. І тема сьогоднішньої програми хрещення. Чи можна охреститися двічі? Чи може людина охреститися в дорослому віці свідомо, коли це не буде вважатися гріхом і коли церква дозволяє провести другий обряд хрещення? Продовжуючи нашу розмову щодо хрещення, така ситуація, коли за радянських часів багато дітей хрестили потайки, хтось був партійний, то це взагалі було заборонено. Хрестили потайки і в церковні книги навіть не записували. І люди не пам'ятають, чи хрестили, чи було те хрещення, чи не було, яким ім'ям нарекли, чи може ця людина, яка вже виросла в дорослому віці свідомому перехреститися. Чи це заборонено якимись законами церковними чи Божими? Е, ну що, хрещення відбулося, і все. А якщо людина свідомо йде до цього, що вона хоче, чи можна перехреститися? Ну, хреститися в двічі. Символі так? Символі віри, ми читаємо вірою в єдине хрещення на відпущення гріхів, тобто єдине хрещення. Але є те, про що ви говорите, коли людина не знає і не має. Тієї людини, яка б сказала впевнено, що людина була хрещена. Тобто людина сумнівається і людина не впевнена, не знає, що вона хрещена, то е, є така, будемо сказати, формула. Людина хреститься з умовою, вона собі ставить перед собою цю умову, е, як каже слов'янська мова. А чи же не хрещен. Я не хрещений. Якщо людина не має підтвердження, якщо людина е, не має ті. Ну, вже немає старшого покоління, немає хресних батьків, можливо, і не мала ніколи. Так? І е, ось людина собі ставить оцю умову. Я не хрещений, і з такою умовою може людина похреститися, тобто це не гріх? Ні, не гріх. Якщо людина е, знає, що вона хрещена, але хоче перехреститись і скривається, це, це гріх. Якщо людина не впевнена і не знає, що вона хрещена, сумнівається. І немає, хто б їй сказав впевнено, що вона хрещена. Це не гріх. Або підтвердження от, в церковних ну, саме книгах немає. українських. Саме да. цього підтвердження: чи словесного, чи церковного, чи, чи хтось би міг їй про це сказати, що вона хрещена. Тобто, коли людина сумнівається, коли людина не впевнена, вона і є може. бажання похреститися. І, ну, найперше, чи... так, найперше бажання, так бо це угу. ж це вже вияв нашої віри. І це людина це вже... свідомо робить. Вона ж не немовлям її принесли, а вона це свідомо Внута, робить. Якщо людина не впевнена і не знає, що вона хрещена, сумнівається, і немає, хто б їй сказав, впевнено, що вона хрещена. Це не гріх.